Вільно нею володіє лише 1% українців, а майже половина взагалі її не знає. Це дані Центру Разумкова щодо англійської мови. За даними соцопитування, читати, писати та говорити хоч і невільно можуть 7% опитаних. Поліпшити цю ситуацію і зробити вивчення англійської масовим явищем в Україні – головне завдання національної програми популяризації англійської. Уже навіть презентували кілька готових онлайн-програм. А чи чекати на зміни в освіті і як загалом поліпшити ситуацію з англійською в Україні, розкаже Олена Логінова. Україна має говорити зі світом однією мовою. Вивчення англійської нині – один із пріоритетів розвитку держави. Адже за результатами соціологічних досліджень, близько половини українців не знають англійської взагалі. А отже, перший крок – популяризувати вивчення мови. Do you speak English? Of course, yeah. Ми навчаємося в гуманітарному класі, ми взагалі з Полтавської області. У нас 7 годин англійської на тиждень. Дуже потрібно нам і дітям, внукам. Хотіли би покращити однозначно. Вважаю свій рівень недостатнім до бажаного. Вона потрібна всім, але ми її погано знаємо, на жаль. Втім, англійська потрібна не лише для кар'єрного зростання. Глобальні цілі, як-от євроатлантична інтеграція України, неможливі, якщо ми не знатимемо міжнародної мови, що є офіційною для багатьох наших партнерів. У червні Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, який має офіційно закріпити статус англійської як мови міжнародного спілкування в Україні. Народні депутати закони ще розглядають, а в уряді йдуть на випередження. Презентували національну програму з популяризації англійської мови. Наш план – запустити всеосяжну і доступну програму з вивчення англійської мови, відкриту для кожного, незалежно від фінансового стану чи від місця проживання, з індивідуальним підходом, з відкритим доступом до освітніх ресурсів. Ми відкриваємо двері для нашого спільного кращого майбутнього, майбутнього, де Україна буде на одному рівні з розвинутими державами світу. Попит на вивчення англійської в українському суспільстві постійно зростає, каже Олена Чикрижова. Вона викладає мову вже 14 років, а з початком повномасштабної війни запустила соціальний проєкт. На волонтерських засадах навчає англійської військовослужбовців. Ми прямуємо в НАТО, і наші війська активно співпрацюють з силами НАТО, з іноземними партнерами. І щоб успішно з ними комунікувати, нашим військовим необхідно опанувати англійську мову. Ми готуємось до отримання нових партій підтримки від, зокрема, Сполучених Штатів та інших країн-партнерів. І тому наші військові мають спілкуватися з іноземними колегами, переймати їх досвід та ділитися нашим досвідом. Україна посідає 35-те місце в Європі за знанням англійської мови з-поміж 92 держав. Дослідження, проведене Київським міжнародним інститутом соціології, показало, що лише чверть українців володіють англійською на професійному рівні. На мінімальному – близько половини. При цьому необхідні знання мови усвідомлює переважна більшість українців – 92%. Серед таких топ-бар'єрів, які ми виявили в ході дослідження, це зараз, скажімо, є певний брак часу, більш такі, скажімо, пріоритетніші проблеми серед українців, також це і є, скажімо, і відсутність в певній мірі якоїсь мотивації. Аби покращити рівень знання мови у суспільстві, в уряді мають намір заохочувати людей безоплатними курсами. Фахівці Мінцифри запустили єдину навчальну онлайн-платформу під назвою Future Perfect. Там уже є дві безкоштовні програми – від Кембриджського університету та вітчизняних компаній. Кембриджський продукт – це унікальна можливість для українців взагалі безкоштовно отримати знання. Також окремий продукт про мову, там можна слухати тексти, багато тестів. Тобто там досить багато сучасних інструментів для того, щоб почати вивчати мову або покращити вивчати мову. Але в наступному році ми будемо запускати ще грошові програми, де будемо допомагати українцям проходити курси, робити певні програми по формату «Є-підтримка». Залучити до вивчення англійської якомога більше людей – основна задача, яку ставлять перед собою урядовці. Мають намір запровадити вивчення міжнародної мови ще з дитячого садочка. Ми розуміємо, що перед нами стоїть виклик – це підготовка педагогів. І в тому числі педагогів дошкільників. Так само збільшення кількості годин вивчення англійської мови в загальній середній освіті, в молодшій школі, в базовій школі, в старшій профільній школі. Це весь той спектр питань, які нам треба вирішити. А ще урядовці закликають підвищити рівень знання міжнародної мови серед чиновників. Для кожного, хто отримує гроші від держави, знання
англійської має стати обов'язковою умовою перебування на посаді. Олена Логінова, Олег Невідомський, Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.